Нафтогазова компанія Shell йде зі свого найбільшого проєкту в Російській Федерації «Сахалін-2». Корпорація веде переговори про продаж своєї частки компаніям з Китаю. Про це пише Financial Times. Чи може Китай прийняти пропозиції, що означатиме для українців? Далі про це запитаємо в Катерини Качан. Це експертка з просування компаній на китайському ринку. Пані Катерина, вітаю. Вітаю вас, Ілоно. Доброго дня. Дивіться, от компанія Shell намагається продати свою долю в проєкті «Сахалін-2». Я так розумію, що може придбати Китай, принаймні з ним зараз обговорюють. Китай ще хоче собі якусь значну таку знижку зробити. Наскільки доцільно зараз з Китаєм вести такі справи і переходити туди, йти туди, враховуючи таку певну позицію Китаю, що вони начебто і дещо допомогли там на початку війни Україні гуманітарним вантажем, але вони не засудили війну з Росією? Ви знаєте, так, з одного боку, Китай дійсно заявляє вже протягом 2 місяців війни про те, що він займає позицію нейтралітету, що він поважає суверенітет, цілісність України. В той же час Китай жодного разу відкрито не засудив Росію. І більш того, Китай відкрито, риторично у власних ЗМІ у війні звинувачує Штати та НАТО. Що стосується взагалі економічної підтримки Росії або військової підтримки? Дійсно, ось продаж Shell своєї частки у зв'язку з тим, що там у зв'язку з санкцією компанія виходить з проекту «Сахалін-2», і одними з покупців саме розглядаються китайські компанії. І це, ви знаєте, така дуже тонка грань, тому що з одного боку Китай – це держава, яка завжди дбає лише про власні економічні інтереси. І оскільки вона виступає ключовим імпортером саме російського газу, та нафти, то для неї це, в принципі, є така дуже вигідна, така можлива потенційна покупка, тому що за цих умов Китай отримує, по суті, дешевшу нафту, і до того ж він певним чином скоротить логістику, витрати на логістику. Проте, з іншого боку, дуже тонкий вплив, тому що, по суті, Китай у цьому випадку замінить ту компанію, яка вийшла з проекту через санкції, і він починає непрямо спонсорувати війну. Бо дійсно він підтримує цей проект, проект продовжує жити. І Китай, по суті, надає Росії гроші, які, як ми розуміємо, Росія далі може використати на озброєння та на інші військові потреби. Ми ще з вами повернемось зараз до Китаю, що можна з цим зробити. Я ще хочу вас дещо про Shell спитати, уточнити. От в березні компанія Shell говорила про намір вийти поетапно з усіх російських вуглеводних проєктів. Разом з тим, Bloomberg в квітні пише, що Shell, не дивлячись на цю свою публічну заяву про відмову від російської нафти, продовжує її купувати, використовуючи схему змішуваного товару. Тобто починаються такі лазівки, як це все обходити. Чи є на це якась реакція і як можна вплинути? Ви знаєте, я також знаю, що китайські ЗМІ також робили аналітику з приводу того, що зараз виникає через нібито санкції, але як далі там Росія продає свій газ і продає нафту. І наразі Китай, дійсно, він також орієнтувався на статті Financial Times, але ж, звичайно, він подає зі свого боку. Бо Китай розповідає про те, що санкції насправді шкодять світові, що вони руйнують ланцюжки різні логістичні та економічні. І тому Китай скоріше розглядав те, що Росія нібито йде у порти, і кораблі виходять у море із позначкою щодо того, що цей там газ не має певного цільового призначення. Далі вже безпосередньо у морі цей товар перевантажується на інші судна.
І у зв'язку з тим, що він змішується з іншими країнами, там з іншою нафтою, з іншим газом, наприклад, там з Литви чи з будь-якої іншої країни, це вже суміш. І до суміші, по суті, претензій немає. Ну так, немає. Це такі схеми, які вони почали впроваджувати, такі лазівки, щоб обходити ці санкції. Так, ми про це теж розповідали. Що можна з цим зробити, по-перше, а по-друге, щодо Китаю. Як ви думаєте, він підтримує Російську Федерацію військово? Ви знаєте, щодо військової підтримки, я думаю, що навряд чи це станеться, і поясню чому. По-перше, Китай все ж таки хоче тримати, головувати в Азійському регіоні. Але у нього наразі в Азійському регіоні є чимало таких стримуючих факторів. По-перше, це Тайвань. І ми знаємо, що Штати активно постачають зброю Тайваню за військовими контрактами, і що Штати мають певні там регулярні делегації до Тайваню. А також у Тайвані взагалі є думки щодо незалежності. По-друге, є в принципі такий союз, який називається Азійським НАТО, АУКУС, куди входять Японія, Австралія, Великобританія. І, по суті, Китай хоче стримувати ось цей союз у Азійському регіоні. По-третє, у самого Китаю є немаркована територія з Індією. Тому, я думаю, через це, маючи певні внутрішні такі військові настороження, у Азійському регіоні Китай вперше за все буде дбати про власну армію, про власне озброєння, а не про те, щоб продавати це озброєння комусь чи надавати якусь військову підтримку іншій країні. Тобто з цього боку Китаю є там про що йому дбати у власному регіоні наразі. Є дуже такі гострі військові питання. Дякую, спасибі вам за цей коментар. Експертка з просування компаній на китайському ринку Катерина Качан була з нами на зв'язку.